Швидкість та безпека. Впродовж місяця 5 екіпажів патрульної поліції нехтували розвагами на вихідних. Свій вільний час вони проводили на полігоні, де вчилися безаварійному кермуванню у професійних автогонщиків. Під час 6-го етапу чемпіонату України з автокросу поліцейські на практиці показали, чому навчилися. На власному досвіді відчула безаварійне кермування і наша Аліна Цибульник. Це багі. Гоночний полігон для них – найкраща стихія. Уявити на такій дорозі звичайну автівку патрульної поліції досить складно, однак можливо. Ідея такого собі випробування для поліціянтів у представників Автомобільної федерації України виникла ще рік тому. Та багато що заважало розпочати заняття раніше, ніж зараз. Ми не робимо з поліцейських спортсменів, ми вчимо їх приймати рішення правильні в ситуаціях, які називаються неординарними. На полігоні пройшли тестування кілька екіпажів, тому взяли звичайних 5 чоловік без якогось відбору. І на базі цих 5 чоловік і буде утверджена та програма, яку ми зможемо розпространити на всіх інших. Мета проєкту – навчити поліцейських безаварійному кермуванню та показати, як треба поводитись у стресових умовах. Звісно, за місяць всю премудрість приборкування залізних коней вивчити нереально. Однак результати від програми вже є. Безаварійне вождіння. Якраз воно предусматриває розуміння дороги, розуміння процесу вождіння і ні в якому випадку не ліхачить. Тобто ніяких там розворотів на місці, ніяких там паркування з розворота або з заносами. Этому мы не учим, этого нам не надо. Ну, в Днепре 8 машин разбитых. Без аварий, наверное, нереально, но если 2 будет, то это будет шикарный результат. Настроение супер было. Это новизна, такого опыта, вида занятий у нас не проходили, кроме как теория. Сами понимаем, теория – это одно, а практика совсем другое. Тот опыт, который получили мы непосредственно здесь, в процессе обучения, он, я считаю, бесценный. До занять поліцейські підійшли відповідально. Навчали 5 екіпажів – водіїв – кермувати, напарників – зберігати спокій. Отримані навички учні демонстрували на гоночному полігоні. Разом із копами проїхалась і наша знімальна група. Було швидко, однак надзвичайно безпечно. Оксана під час заїзду виконувала роль штурмана. Розповідає, звикла до швидкості та маневрів не одразу. Перший раз було трохи волнительно, а потім входиш в азарт. Дуже цікаво це все. Ясна річ, впевнені навички такого кермування приходять з досвідом. Але із чого ж треба починати? На дорогах добре це все приміняти, але треба це отримувати на закритих трасах. Я ж кажу, треба почати з малого, щоб досягти більшого. Аліна Цибульник, Андрій Райський. Новини 9 каналу.